Росіяни продовжують терор, у тому числі з окупованого Криму. Пекельний ранок у Львові, де лише по обіді завершили пошуково-рятувальну операцію. Московити атакували місто серед ночі крилатими ракетами, аеробалістичними кинджалами та баражуючими шахедами. Уламками і битим склом травмовано та покалічено 47 людей. Росіяни вбили 7 львів'ян. І всю родину пана Ярослава. В один день він втратив дружину Євгенію та 3 доньок – 7-річну Емілію, 18-річну Дарину та 21-річну Ярину. 5 вересня місто Лева у жалобі. Вбивство цілої родини російське міністерство війни назвало успішним ударом по українським оборонним заводам. Також під 4-м ракетним ударом за 2 тижні опинився Кривий Ріг. Там 57 пошкоджених будинків і 6 постраждалих містян. Серед них – 10-річна дівчинка. За такою схемою російські окупанти випустили по українським містам 42 повітряні цілі. 29 шахедів і гербер з Курщини, 6 крилатих ракет Х-101 з літаків Ту-95МС з повітряного простору Волгоградської області, 2 кинджали з Тульської області. Вкотре для терору українців росіяни використали Крим та Чорноморську акваторію. Неподалік південного узбережжя Криму стратегічні бомбардувальники Ту-22М3 випустили 2 надзвукові ракети Х-22, які називають убивцями авіаносців, цілі які надзвичайно складно перехопити. Також 3 крилаті ракети «Іскандер-К» традиційно випустили з Джанкойського району. Українським оборонцям неба вдалося знищити і перехопити 29 з 42 повітряних цілей. Серед них і 3 «Іскандери», випущені з півночі Криму, і 4 Х-101. 22 ірансько-російських дрона також не долетіли до цілей. 6 шахедів подавили засобами РЕБ. Один із них після цього взяв курс на Білорусь. Чергова масована російська атака пожвавила Захід. Канцлер Німеччини Олаф Шольц анонсує 17 новітніх систем ППО «Ірісте» для України, 8 середньої дальності і 9 малої. Він зазначив, що попередні 7 «Ірисів» знищили уже 250 ракет і безпілотників із показником ефективності у 95%. Наступний, весь вересень мають бути результативними для усіх нас. І передусім це стосується ППО, наших можливостей на фронті та у відновленні. Ми готуємо змістовні речі. Заступника окупаційного муфтія Криму Раїма Гафарова підозрюють у сприянні державі-агресорці. У тексті підозри на сайті Генеральної прокуратури зазначено, що після початку повномасштабної навали духівник передавав російським військовим гуманітарку. Упродовж 2022-2023 років зафіксовано щонайменше 2 таких випадки. Як зазначається в документі, діяв Гафаров з ідеологічних мотивів. У квітні 2022 року Гафаров особисто здійснив передачу матеріальних ресурсів збройним формуванням держави-агресора, які дислокуються у тимчасово окупованих місті Херсон та Херсонській області, а саме продуктів харчування та медикаментів. Як заступник муфтія мусульман Криму, будучи одним із керівників організації Духовного управління мусульман Криму, прийняв спільно з іншими невстановленими особами рішення щодо придбання за кошти організації медикаментів на загальну суму 11,5 мільйонів рублів. Судячи з фактів, зазначених у підозрі, на статтю Раїм Гафаров наговорив в етері пропагандистського телеканалу «Крим-24». Нам вдалося знайти саме той фрагмент, де духівник зізнається у передачі значної партії гуманітарної допомоги російським окупантам на фронті та стверджує, що молиться за російських військових та їхні родини. В этом году у нас получилось, то есть очень много сделать благотворительной помощи, то есть более 120 тонн гуманитарной помощи было отправлено и в Херсон. Кроме этого, сейчас настали холода, знаете, что развиваются всякие болезни, более чем на 11 миллионов
рублей було передано Мінздраву медикаментів. Утім, згадане лише дрібна зернинка діяльності Раїма Гафарова. Після окупації Криму він зрадив кримсько-татарський народ і вирішив прислужувати росіянам, цинічно прикриваючись ім'ям Всевишнього. У 2019 році у нашому розпорядженні опинилися документи зі свідченнями верхівки окупаційного муфтіяту проти кримсько-татарських бранців. У протоколах підписи заступників муфтія-зрадника Емірали Аблаєва, Айдера Ісмаїлова, Ескендера Меметова та згаданого Раїма Гафарова. Вони фігурують як свідки обвинувачення у сфальшованих справах про тероризм проти цивільних заручників Зак'яра Бахчисарая та Акмеджита. Раїм Гафаров також публічно виправдовував репресії проти незалежних мусульманських громад. Це системна практика російських силовиків – вдиратися до імамів і прихожан громад, які не підзвітні фейковому муфтіяту, знаходити там так звані «заборонені в Росії книжки» та штрафувати й арештовувати нелояльних. Іслам Терек, Старий Крим, Алушта і не тільки. Обраних народом імамів заміняють призначеними і навіть привозять у супроводі озброєних поліцаїв, як це було в алуштинській мечеті Юкари-Джамі. У травні минулого року російські омонівці з двома автозаками навідалися перевіряти непідконтрольну окупанта мечеть Сувук-Дере в Акмеджиті. У людей безпідставно перевіряли документи, а перед тим складали адмінпротокол за нібито незаконну місіонерську діяльність. А так з цього приводу тоді висловився сам Раїм Гафаров. На даний момент к духовному управлению мусульман Крыма никакого отношения не имеет. Туда не назначался имам, и там ни земля, ни здание еще не оформлено, не передано духовному управлению мусульман Крыма. Община там никаким образом не организована. Фактично, права рука окупаційного муфтія Криму Раїм Гафаров агітував на так званих президентських виборах 2022 року за Владимира Путіна та водив екскурсіями до соборної мечеті фейкових іноземних спостерігачів, доводячи, як буцімто добре живуть кремли в окупації. Звісно, замовчуючи про долі десятків кримців, яких сам запроторив до російських катівень. Зараз триває досудове розслідування щодо сприяння агресору. В разі доведення провини Раїму Гафарову загрожує до 12 років в'язниці. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони «Хевішот» від українського виробника «Гурзуф Дефенс», на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а «Хевішот», за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому «Хевішот» оснащений якісною 2К-камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до реп та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку «Моно» за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами – PayPal і картки «Моно». Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.